країна без флоту перемагає країну з флотом. Так про ситуацію у Чорному морі говорять експерти. Як Україні вдається витісняти ворога з Чорноморської акваторії, розкаже Анна Брикова. Історія нашого морського флоту за незалежності почалась з розподілу спадку СРСР між Україною і Росією. Зрештою, до складу вітчизняних ВМС прийняли 43 кораблі, 132 судна і катери, 12 літаків, 30 гелікоптерів і понад 200 берегових об'єктів. А ще техніку, озброєння і боєприпаси. І більшість цього добра була неліквідною. Україна не мала, окрім фрегату Гейдмуса Гайдачни, вона не мала якихось великих кораблів. Також вона не мала навіть на своєму флагмані достатньо ракетної зброї, тих самих протикорабельних ракетних комплексів або засобів протиповітряної оборони, щоб цей великий корабель міг повноцінно себе захистити. Але із таким багажем Україні вдавалося модернізовувати флот і навіть брати участь у міжнародних навчаннях. Гіршою ситуація стала після окупації Криму росіянами. Флот весь залишився в Криму. Авіація, основні єдиниці були прилетіли. Ракетна система, у нас була берегова ракетна система, також залишилась в Криму. Багато інфраструктури такої, базування складів, запасів, боєприпасів залишилось в Криму. В основному це у нас там були у нас боєзапаси. От. А поза межами Криму фактично була у нас одна невелика база в Одесі, ну і ще один там пункт базування в Очакові. У 14-му український флот втратив понад 80% своїх активів та спроможностей. Згодом росіяни дещо почали вертати, каже експерт. Але старе і непридатне. Частина суден лишалась гнити у окупованих портах. Вони їх просто розграбовували, використовували в якості донорів, тому що у нас були ідентичні кораблі з ними. І окрім того, будь-який подібний механізм, якщо він так довго не використовується, 10 років вже минуло, звісно, він вже виходить з ладу. До повномасштабного вторгнення Україні вдалося дещо поліпшити ситуацію. Ухвалили стратегію розвитку і почали нарощувати флот. На баланс отримали артилерійські катери українського виробництва «Гюрза-М», а ще американські катери берегової охорони «Айленд». У планах були і патрульні шості марки, і ракетні катери П-50У. Замовили у Туреччини і щонайменше два протичовнових корвети типу «Ада». Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Бажаю тобі удачі і успіхів. Сьогодні я спускаю тебе на воду. Саме цей корвет – потенційний новий флагман українського морського флоту. Адже попередній гетьман Петро Сагайдачний довелось затопити у березні 2022-го, аби він не дістався росіянам. Але, швидше за все, новий гетьман Іван Мазепа потрапити в Україну зможе не скоро, бо Туреччина закрила протоки Босфора Дарданели для українських та російських військових кораблів, згідно з конвенцією Монтре. Як і ще два міні-тральники від Великої Британії – Чернігів та Черкаси. На них уже майоріють жовто-блакитні прапори. Про передачу наступного року ще двох мінних тральників повідомляли й Нідерланди. В українських ВМС кажуть, ми не проти поповнення. Йдеться про британські фрегати, які хочуть списати на користь більш нових кораблів. Звичайно, ВМС потрібні військові кораблі, тому що ми розуміємо, що без кораблів немає флоту. Тому, якщо буде ухвалено таке рішення, що стосується можливості передачі двох фрегатів військово-морським силам України, ми будемо дуже цьому раді. Олексій Неїжпапа, командувач військово-морських сил України. А поки активно використовуємо для боротьби з Росією на морі все, що можливо, і дуже успішно, констатують експерти, адже країна без повноцінного флоту нищить потужний бойовий флот Росії за рахунок комбінації засобів. Знаковим стало негативне спливання крейсера «Москва». Його пустив на дно український «Нептун». А далі? Це вже були постачання Україні протикорабельних ракетних комплексів типу «Гарпун». І вже при наявності цих засобів ураження ми поступово почали переходити до формату застосування морських дронів. І Україна навіть створила окрему бригаду морських безпілотних комплексів спеціального призначення. Результати очевидні. Така розумна інновація, я би сказав, яка тимчасово вирішував проблему нашу ведення війни на море. Завдяки цьому, бачите, ми супротивника витіснили з північно-західної частини Чорного моря. Вони, як мінімум, нас не бомбардують
щодня там артилерії. От. Ми відкрили той коридор, який зараз надає нам можливість якусь частину вантажів перевозити з Одеси. А завдяки вправному застосуванню ракет і продуманим спецопераціям українські сили оборони уражають російські військові об'єкти у Криму, зокрема й кораблі. Так в історії з'явився перший підводний човен, який атакували на суші у доці Севастополя. У результаті росіяни відвели свої бойові кораблі подалі від Севастопольської бази. Періодично хтось з них заходить, але дуже-дуже ненадовго. От. Тому можна знову зробити висновок, що все ж таки намагаються вони використовувати базу, але у такому дуже обмеженому режимі. Бо левову і більш модернізовану частку бойових кораблів вороги перевели у Новоросійськ, хоча і там уже морські дрони успішно дірявили їх судна. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».